Вітаю! З вами телеканал «Відкритий» і з першим зимовим днем вас вітають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середини цю годину дивіться просто зараз. Створюємо ліси разом. На території Обухівського лісництва від початку жовтня 2021 року висадили вже майже мільйон саджанців. Серед них дуби, горіхи, акації, ясени та клени. А тепер там з'явилися ще й молоденькі сосни. Місце посадки визначили за типом ґрунту, який готували ще з весни. Разом із лісниками до створення зеленої країни долучилася і наша Анастасія Вільхова. Чуть-чуть ніже, отак, от, да. Поджимається низ, потім вверх. Все. От уже одну життя залишили. Саме так на 32-му кварталі Обухівського лісу садять сосни. Секретів у посадці немає, кажуть лісовики. Для сосни достатньо глибокої лунки та трішки притоптати. Це, щоб деревце міцно стояло. Беремо сіяння, зробимо ямку мічом, глибоку ямку. Розширяємо почву, вставляємо сінець сосни в цю ямку, щоб корінь не загнувся, щоб не було загиба корня. Получше. По корневій шиї. Мічом придавлюємо і оттаптуємо, щоб корінь був плотно, щоб не було там воздуха, щоб зимою його якраз не витолкнули. Вікторія працює в лісництві ще з 1985-го. У той рік саме тут вперше висаджували сосни. Тепер деревці, яким майже 40 років, будуть сусідити з молодими хвойками. А вони – з власного насіння лісництва. В основному посадка у нас весенняя. В данное время для этой посадки мы собираем шишку сосны обыкновенной, крымки собираем. Вот. Потом в декабре месяце, частично в январе. В январе, в феврале мы эту шишку в специальной шишкосушилке сушим вот, при большой температуре. Перерабатываем эти семена, на решето их пересеваем. А уже в апрелі місяці ми сіємо питомник. Місце, де садять хвойні, має супіщаний ґрунт, а сосни допомагають укріпити землю та уникнути піщаних хуртовин. Сосна – це порода така, яка росте на самих обідньоних почвах, на самих засушливих і обідньоних почвах. Якщо дуб, дубове насаждення, як дуб обикновений, йому потрібно чорнозьом, и влага, он тогда там растет очень хорошо, то сосна, она сама неприхотлива. У сосні цінне все – коріння, кора, шишки та хвоя. Це дерево спокою духу. Якщо доторкнутися, сосна забере роздратування та досаду, які щодня накопичуються в душі людини. А енергія хвої допомагає позбутися нервових розладів та стресу, кажуть у лісництві. По лісу взагалі корисно гуляти. Це ти набираєшся не то, що емоціями, воно успокаює намного. Ну, ти віддихаєш. Взагалі зелений цвіт, він благоприятно впливає для головного мозку. З 1 жовтня 2021-го працівники лісництва висадили майже мільйон дерев. Так долучились до акції «Зелена країна». Це значно більше, ніж ми планували. У нас згідно планів наших на осінню посадку, підкреслюю, у нас була ще весняна посадка, на осінню посадку у нас було заплановано висадити 884 тисячі дерев. Тобто таким чином ми значно збільшили обсяг. Восени на Дніпропетровщині з'явилось практично 200 гектарів нових лісів. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 12 тисяч ковід-хворих за добу виявили в Україні. Ушпиталили понад 3600 людей. Натомість одужали більше як 26 тисяч пацієнтів, повідомили в МОЗ. На Дніпропетровщині за попередню добу занедужали 419 мешканців. Виписали з лікарень більше як 2400 людей. Статистика захворюваності на корону демонструє позитивну динаміку, це констатують і в МОЗ, і в обласному управлінні охорони здоров'я. Проте навантаження на медзаклади все ще залишається. Тим більше Україна та світ перед новим викликом – штамом Омікрон. Його вперше зареєстрували у Південній Африці. Фахівці кажуть, він ще мало вивчений, проте вже зафіксовані симптоми – підвищена температура, апатія, втомлюваність, прискорене серцебиття. Але при цьому відсутні респіраторні симптоми, характерні для Дельти. Ми готуємося і до цієї проблеми. Сьогодні перевіряємо всю лабораторну базу. Вирішуємо питання ще доповнити її суперсеквенатором.
який дозволить діагностувати цю хворобу по геному, по його різним ділянкам. Бустерна доза на порозі. В Україні готуються робити третє щеплення проти ковід. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Орієнтовно імунізація стартує у січні-лютому, а можливо і раніше. Все залежить від того, говорять у МОЗ, коли вакцинуються принаймні однією дозою 60% дорослого населення країни. Але першими бустерну дозу отримають українці з групи ризику. Вводити її будуть за півроку після завершення ними дводозного курсу вакцинації. Смертельна ДТП на Полтавському шосе. Автотроща сталася поблизу села Горянівське. Там зіштовхнулись вантажівка та легковик. Від сильного удару у Шкоди відірвало дах, а водія, за попередніми даними, викинуло з автівки. 42-річний чоловік загинув на місці. Яких травм зазнав кермувальник фури, поки невідомо. Всі обставини ДТП з'ясовує поліція. Зіткнення двох автівок сталося і на автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине. Поблизу селища Меліоративне зіткнулися Таврія та Део Ланос. Постраждали троє – дві водійки та пасажирка Таврії. 48-річну жінку затисло в машині. Рятувальники розтягнули пошкодження автівки і допомогли постраждалій вийти. Її та водійку Део рятувальники передали медикам. Ті ушпиталили жінок до Новомосковської центральної лікарні. У причинах ДТП розбираються правоохоронці. Викрали благодійні гроші, опинилися в кайданках. У Кривому Розі поліція затримала двох грабіжників, які привласнили благодійну скриньку. Одному 28 років, іншому 40. Обидва були раніше засуджені. Зловмисники поцупили коробку з грішми з прилавку одного з місцевих магазинів. Там збирали кошти на лікування хворого хлопчика. Правоохоронці розшукали викрадачів за декілька годин. Поліція відкрила кримінальне провадження. Викрадачам загрожує до 6 років за ґратами. Учні школі. У Кам'янському вирішили почути дітей, як вони хочуть покращити своє освітнє середовище. Та запропонували їм подати власні ідеї до муніципального конкурсу бюджету участі «Діти». Зголосилися три міські школи. У кожній з них перемогли по два учнівські проєкти, які вони створили самотужки. Про усіх авторів-переможців далі у циклі сюжетів відкритого. Минулого разу ми розказали про проєкти 37-ї школи. Нині розповімо про ініціативи 31-ї. Завдяки цьому хлопцю у 31-й школі з'являться три новенькі комп'ютери. Він навчається в 11-му класі. Говорить, коли почув про можливість подати власний проєкт до бюджету участі, не вагався. Бував, працював у практичній роботі по інформатиці, так? Було багато незручностей, застаріло обладнання, застарілі програмні забезпечення. І вирішив створити цей проєкт «Комп'ютерна еволюція». За комп'ютерну еволюцію проголосували найбільше – 40 учнів. Стільки ж голосів віддали і за проєкт «Комфортний відпочинок», над яким працювали 9 дітей 31-ї школи. Завдяки їм тут з'являться 16 яскравих диванчиків. Щоб відпочивати на перервах, тому що наші всі діти, вони сидять на підлозі. Ось, і тому нам потрібні були диванчики. Ми сиділи на всіх тренінгах, нас вчили, як розподілити кошти, куди їх вкласти. Загалом у 31-й школі створили 6 проєктів. Усі їх діти писали самотужки. Не налаштовували, що саме їм треба. Самостійно вони вибрали тематику своїх проєктів. Вчилися планувати роботу, розраховувати бюджет свого проєкту. І знаходили в інтернеті чи в магазинах ті продукти, ті матеріали, які їм потрібно для втілення проєкту. У результаті 31-ша школа до кінця року отримає 60 000 гривень на реалізацію двох ініціатив переможців своїх учнів.
Загалом із бюджету Кам'янського виділили 180 тисяч гривень на реалізацію дитячих ідей у трьох школах учасницях конкурсу. Хто перший згодився, хто перший підняв руку, і таким чином визначились у нас учасники саме пілотного проєкту, і ми їм дуже вдячні, бо вони самі перші, вони робили ці перші кроки і для себе, і для нас, бо в нас не було практики, практичного досвіду, в нас була лише теорія, і мені здається, що зараз ми вже на етапі реалізації цього партиципаторного інструменту, і нам поки що все точно вдалося. Бюджет участі – діти у Кам'янському пілотний проєкт. Однак його збираються продовжувати і у наступному, 2022 році, говорить Людмила Гончаренко. Планують, що і фінансування, і учасників буде більше. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим. Сьогодні 1 грудня, остання глава року, що минає. Тож нехай вона буде щасливою.